Катерина Калитко – вінницька письменниця, яка завітала до Хмельницького із презентацією нової поетичної збірки «Люди з дієсловами». На рахунку авторки вона уже 10-та. Однак, зі слів поетеси, ця робота особлива і надважлива для неї. Вірші, які до неї увійшли, були написані у 2021-2022 роках. До повномасштабного вторгнення рукопис уже був зданий у видавництво. Проте після 24 лютого поетеса доповнила книгу новими текстами про війну. Ті тексти, які написані після 24 лютого, вони не відокремлені насправді, там якийсь один розділ, якийсь один цикл. Вони трохи розсипані по цій книжці в першому, в третьому розділах, тобто таке кільцеве обрамлення. Насправді вони є абсолютно питомим кольором в тканині реальності, хоча, звісно, хотілося б, щоб війни в цій реальності не було. Літературна зустріч відбулась в рамках проекту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який фінансує Агентство США з міжнародного розвитку. Загалом 10 вітчизняних письменників зі своїми новими творами об'їздять 14 міст України. Також до виступів залучать і місцевих авторів. Росія думає, що так легко взяти, прийти і забрати наше. Ні, перепрошуємо, ми і надалі будемо читати, говорити, слухати видавати і видавати книжки українською мовою. Тому от така наша позиція. Письменники, що беруть участь у турі, своєю творчістю доводять, під час війни український книжковий ринок не тільки існує далі, а й знаходить у собі наснагу та можливості розвиватись. Видавати під час війни книжки, говорити під час війни про книжки, з'єднувати Україну літературними, культурними ініціативами – це один зі способів опору і один з найважливіших знаків того, що ми не здаємось і ми не здамося. Наступна зустріч у Хмельницькому відбудеться 4 листопада. Свою роботу «Бо є так» презентує письменник Тарас Прохасько.